Вітаю вас, друзі! Наймиролюбивіші у світі російські окупанти вже відкрито кажуть не просто про наступ на Україну, а й про третю світову війну. Мировая війна неизбежна. Начало третьей мировой — вопрос нескольких дней, и развязаться она может на Украине и из-за Украины. Ну и вже сьогодні у Білорусі російські війська спільно із білоруськими військами починають масштабні навчання. Масштабніші, кажуть, принаймні, аніж було раніше. А все тому, що їм дуже сильно хтось загрожує. Їх масштаб і серйозність продиктовані безпрецедентними угрозами, з которыми в последнее время сталкиваються Москва і Мінськ. У ці непрості для нашої країни часи ми із вами маємо демонструвати солідарність та згуртованість. Ми маємо показати усьому світові, що українці, якщо що, чинитимуть опір. Тому обов'язково цієї суботи у Києві о 14-й годині приходьте до парку Шевченка, проведемо спільний марш єдності за Україну. Для вашої зручності посилання на подію я залишаю в описі до цього відео. Ну і тим паче, що Російська Федерація зараз продовжує зганяти свої війська до наших кордонів. Правда, вони знову несуть втрати. Цього разу на заваді окупантам стали закони фізики. Чому там, де русські, там відбувається от така херня? Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео, та щоб воно набрало більше переглядів, залиште під ним свій коментар. І поговоримо детальніше про російських окупантів. У них з'явився новий ворог. Це колишній президент Польщі Лех Валенса, який запропонував вдарити по Москві. 79-летний ветеран політики Лех Валенса в інтерв'ю іздання «Речь Посполита» призвав Запад не то, що не відступати, атакувати Москву. План насправді непоганий. Мені особисто дуже подобається. Тільки от окупанти забули уточнити одну дуже важливу деталь. Лех Валенса пропонує вдарити по Москві у разі, якщо Російська Федерація вдарить по Києву. І зрештою, я взагалі не розумію їхнього обурення. Адже вони самі відкрито кажуть, що треба бити по Україні просто так ракетами. Ну, зачем ми испытываем свої ракеты с полигона одного через всю страну, когда есть вот, пожалуйста, целое, так сказать, русофобское государство. Якщо вони пропонують бити по Україні ракетами, то тоді чому вони дивуються пропозиції бити у відповідь на агресію по Москві? Мені здається, це навіть більше, ніж справедливо. Але свого рота проти України учора відкрила іще й представниця російського МЗС Марія Захарова, яка тут же почала усім демонструвати свій високий рівень дипломатії. Наверное, не стоит за спиной, а просто за спиной активно орудует. Ну, і от таких абсурдніших заявлень огромне кількість. Далі вона не втрималась і розповіла усім про своє джерело натхнення. Воно майже таке саме, як і у російських дипломатів було в Аргентині. Хотілося б, звісно, завершити фразу, що ви там. Но я ее построю по-другому, но мы не жадные. Поділимося. Мабуть, саме після того, як Захарова отримала нові поставки, вона почала висувати божевільні вимоги до України та світу. Треба прекратити поставки Україні вооружень, отозвати з її території західних воєнних советників, інструкторів. Для того, щоб російським окупантам було легше воювати проти України. Прекратити совместне учення ВСУ і стран НАТО, а також вивести всі ранее поставлені Києву іноземні вооружень за пределы української території. А вивести російські окупаційні війська з українського Криму та Донбасу Російська Федерація не хоче? Не, НАТО слідує, помимо прочого, об'явити об отказі політики відкритих дверей. Ага, вони ще намагаються диктувати умови існування для НАТО. Але ви не переплутайте, Російська Федерація взагалі не намагається втручатись у внутрішні справи інших держав. Київ, в свою чергу, должен вернутися к нейтральному внеблоковому статусу. Думаю, вона іще забула сюди додати вимоги скасувати існування України і призначити Путіна царем усього всесвіту. Ну і, звісно, коль скоро
именно западный мир сейчас ставит во главу угла тему Украины, начать выполнение мінських договоренностей. Ну так давайте, виконуйте мінські договорняки та забирайте своїх іхтамнєтов із нашої землі. Ми призиваємо к прекращенню іскусственного нагнітання напряженності вокруг України. У себе нічого, але із цією вимогою вона має звертатись не до України і не до західних країн, а до Володимира Путіна, який зараз накручує оцю істерію і підганяє війська окупантів до наших із вами кордонів. Після цього виступав на російському телебаченні один іще цікавий депутат, який наче як обмовився, але визнав, що Росія воює проти України. Звісно, мені видно було, що ні українець не хоче воювати, ні росіянин не хоче воювати з русським. Но в це же время я вижу, що це вже відбувається в Донбасі. Ну і взагалі, зі слів цього депутата, українців ніяких немає, в Україні живуть виключно русські люди. А куди ми будемо вторгатися? Там же русські граждане живуть. Добре, що він при цьому залишається самокритичним. От я чесно вам скажу, я, звісно, не чоловік. Далі його вже остаточно понесло, і він почав пропонувати визнати Російській Федерації офіційно так звані ДНР та ЛНР, що автоматично тягне за собою невизнання Російською Федерацією кордонів України. Ну, Абхазія, Южна Осетія, получили, да, получили. Надо ли на это идти? Ніхто не хоче. Ну, а если придется, что придется делать? Придется, да? Можливо, це взагалі наш агент, тому що він розуміє, що від цього Російській Федерації стане тільки гірше, але усе одно це пропонує. Тогда нас відключать. Тогда нам буде плохо. Хорошо. Тогда ми займемося, наконец-то, собственною економікою. Ну, а історія, як ви знаєте, інколи може повторюватись. Советский Союз – страна большая, с мощной экономикой, богатыми ресурсами. Так что все эти блокады и санкции он уж как-нибудь переживет. Нет. У мене іще склалося враження, що у них там пам'ять як у рибок. Тому що, дивіться, вони на цьому ж ток-шоу кажуть, що війна обов'язково буде. Знаєте, я б не став от так категорично утверждати, що війни не буде. Мировая війна неизбежна. Але тут же одразу кажуть, що ніхто ніякої війни їм не обіцяв. Нам обіцяли війну, а хто іменно? Можна уточнити, обіцяв, що буде війна? Ну і далі почалась моя улюблена частина. Росіяни на російському ток-шоу почали займатися деморалізацією російської армії, лякаючи росіян Україною. Іде накачка України вооруженням, причому у мене вже складається впечатлення, що вооруженням совершенно ненужному Україні. Усе правильно роблять. Нехай російські солдати знають, що на них тут чекають озброєні українці. Знають і бояться. Да у них склади там огромні з цими снарядами артилерійськими, мінами. Американці їм шлють самоліт за самолітом з боєприпасами. І усі ці боєприпаси полетять у російських окупантів, якщо вони підуть таки у наступ. Але згадуючи про істерію на російському телебаченні, я не можу вам просто не показати народного депутата України Іллю Киву, який теж там учора балакав. Несе свою охренею. Очень. Несет свою охренею. Зрадник України Ілля Кива вже далеко не вперше вихваляв Владимира Путіна. По-моєму, було все чітко сказано президентом вашої країни. Президент Росії проявив, як завжди, християнську благодетель. І сам же Ілля Кива нам нагадує, що він це несе не просто як громадянин України, а як народний депутат України. І це я говорю як громадянин України. Як не просто громадянин, як народний депутат. Як завжди, у мене до українських правоохоронців є тільки одне питання. Чому вони нарешті не дослухаються до порад Скабєєвої? Києву тепер предлагають раз 5. Здать в СБУ і бросить в тюрму. Пожалуйста. Спасибо большое. Ну а ви, друзі, зберігайте спокій, любіть Україну та підтримуйте наше військо. До слова, учора у себе у телеграм-каналі я показав цікаве відео про те, як наші снайпери знищують російських окупантів. І їм зараз потрібно нашим снайперам допомогти закупити іще один перетворювач російських окупантів на хороших росіян. В описі до цього відео
відео є посилання на мій телеграм, обов'язково долучайтесь, друзі. І, звісно ж, давайте із вами побачимось цієї суботи на марші за єдність України.